У місті герої Маріуполі найстрашніша гуманітарна катастрофа. Весь мир, прошу, слышите нас. З першого дня війни окупанти жорстоко обстрілюють мирне населення. Російська Федерація обстрілює Маріуполь і не дає можливості зробити гуманітарних коридорів. Та змушують виїжджати на територію Росії. Не хочу ніякої Росії, не хочу. Відпустіть мирних жителів. Мешканці понад два тижні. Нічого немає. Без харчів, питної води, газу, світла та зв'язку. Кожна хвилина для них критична. Ніхто не може к ним попасти. Весь світ вимагає. Війська Російської Федерації, перестаньте стріляти. Дайте людям покинути этот ад. Всі, хто може це зробити. Дайте можливість цим мирним людям евакуюватися. Негайно відкрийте гуманітарні коридори. Зупиніть геноцид.